Двохсотріччя. Проект медитації. Символ найвеличнішого імені. Сценарій медитації Йога-Нідра. Для цієї медитації вам знадобиться зображення символу найвеличнішого імені, яке можна знайти за посиланням у блозі www.yoga.avecmoi.com. Коли ви будете готові, ляжте на землю, на тверду поверхню, ліжко. Переконайтесь, що вам буде тепло на протязі наступних 10-15 хвилин. Покладіть руки по сторонам, долонями догори. Тіло має бути симетричним. Покладіть під голову подушку, але не занадто високо. Уникайте напруження в шиї. Зробіть останні рухи і повністю розслабтесь. Для цієї йоги-нідри ми будемо зберігати нерухомість протягом усієї практики. Уявіть символ найвеличнішого імені. Нехай у вашій увазі з'явиться чіткий образ цього символу, усі його штрихи, усі його крапки в одному зображенні. Я привертатиму вашу увагу на різні частини вашого тіла. Ви з любов'ю, м'яко, зі співчуттям позначайте ці частини тіла символом найвеличнішого імені із золотим, білим, теплим сяйвом. Усвідомте праву руку і візуалізовуйте символ найвеличнішого імені та його сяйво. Великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець, долоня, зовнішня сторона долоні, зап'ясток, зовнішня сторона зап'ястка, внутрішня нижня частина руки, зовнішня нижня частина руки, внутрішній лікоть, зовнішній лікоть, внутрішня верхня частина руки, зовнішня верхня частина руки, плече, права сторона талії, права сідниця, праве стегно, задня частина стегна, передня частина коліна, задня частина коліна, омілка, щиколотка, підошва стопи, верхня частина стопи, великий палець правої ноги, другий палець ноги, третій, четвертий, п'ятий. Усвідомте ліву руку і візуалізовуйте символ найвеличнішого імені та його сяйво. Великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець, долоня, зовнішня сторона долоні, зап'ясток, зовнішня сторона зап'ястка, внутрішня нижня частина руки, зовнішня нижня частина руки, внутрішній лікоть,
зовнішній лікоть, внутрішня верхня частина руки, зовнішня верхня частина руки, плече, ліва сторона талії, ліва сідниця, ліве стегно, задня частина стегна, передня частина коліна, задня частина коліна, гомілка, щиколотка, підошва стопи, верхня частина стопи, великий палець лівої ноги, другий палець ноги, третій, четвертий, п'ятий. Продовжуйте візуалізувати символ найвеличнішого імені та його сяйво. Переведіть усю увагу на маківку, маківку, лоб, права брова, ліва брова, центр брів, права скроня, ліва скроня, праве вухо, ліве вухо, права щока, ліва щока, праве око, ліве око, переднісся, кінчик носа, права ніздря, ліва ніздря, верхня губа, нижня губа, зуби, язик, підборіддя, передня частина шиї, праві ребра, ліві ребра, серце, живіт, низ живота, таз. Усвідомте задню частину тіла, права сідниця, ліва сідниця, низ спини, середина спини, верхня частина спини, весь хребет, задня частина шиї, потилиця, верхівка голови. Усвідомте праву частину тіла, праву частину тіла. Усвідомте ліву частину тіла, ліву частину тіла. Усвідомте передню частину тіла, передню частину тіла. Усвідомте задню частину тіла, задню частину тіла. Усвідомте все тіло, все тіло, все тіло. Нехай символ найвеличнішого імені яскраво світить по усьому тілу. Дозвольте світлу сяяти, освітлюючи усе ваше тіло. Відчуйте, як це сяйво проникає ще глибше у ваше тіло, до кожного органу, кожного м'язу, кожної кістки, до кожної окремої клітини.
Зосередьтеся на усьому тілі і побачите, як усе ваше тіло світиться. Тепер вся ваша система, все ваше тіло захищене символом найвеличнішого імені. Поволі починайте рухати кінцівками пальців ніг та рук, зап'ястками та щиколотками. Помалу повертайте усвідомлення до свого тіла. Залишайтеся в усвідомленні нашої практики настільки довго, наскільки вам потрібно.